Розпочинаємо експеримент. Експеримент розпочинаємо. Наповнити сумішу перший ШГРП. Так, у Чугуєві стартували випробування нового газорегулюючого обладнання. За процесом уважно слідкували експерти з України та спеціалісти світового лідеру з сертифікації, контролю якості процесів та продуктів бюро Veritas. Водень, який є кліматично нейтральним синтетичним видом енергії, який не є викопним паливом і який не провокує жодних викидів. Тобто після згоряння водню утворюється тільки водяна пара. Завдяки газорегуляторним пунктам газ надходить до споживачів із необхідним тиском. Обладнання з трьома ступенями захисту виготовляє RGC Production. Зараз використання чистих видів палива – світовий екологічний тренд. Даний регулятор призначений для роботи із газоводневою сумішу із підвищеним рівнем гідрогену. Суміш 20% гідрогену, 80% метану. На сьогоднішній день весь світ, вся цивілізація рухає за того, щоб зменшити викиди СО і СО2 в атмосферу. Україна є регіональна газова компанія безпосередньо. Вона розпочала свою глобальну роботу в цьому напрямку. Акціонерне товариство «Харківгаз» вже реалізує два проєкти редизайну газорозподільних мереж, спрямованих на енергоефективність і захист екології. Наймасштабніше з них проведено в місті Дергачі Харківської області і включав в себе модернізацію газопроводів, газорегуляторних пунктів під діючі потреби клієнтів, заміну застарілих лічильників у побутових клієнтів компанії, застосування сучасних та надійних матеріалів. Впровадження тільки цього проєкту дозволило зменшити обсяги технологічного газу майже на 2 мільйони метрів кубічних та досягти економії понад 10 мільйонів гривень. Фахівці відзначили, що черговий етап перевірки пройшов без збоїв. Після закінчення тестування сертифікації, сучасне обладнання українського виробника планують експортувати в ЄС.